Творчий стаж Олексія Боднаренка – майже 40 років. Не закінчував вузів, талант має від Бога. Скульптури з цементу та піску зробили простого рунгурського ґазду відомим на всю Україну та й за її межами. Працювати з цементом дуже складно, він важко піддається обробці. Та ще й все треба робити руками, навіть без рукавиць, щоб відчувати матеріал. Бувало, виїдає шкіру до крові. Тематика його робіт різноманітна, але переважає місцевий фольклор та історичні постаті. Герої України, це є Степан Бандера і Роман Сухевич, командуючий української повстанської армії, які боролися до кінця свого життя, не жаліючи свого життя, за волю України. І я дуже я уважаю їх і дуже я гордий за їх здобуття української незалежності, за їх славу, за їх патріотизм. Цього року Олексій Боднаренко подарував селові аж 3 скульптури. Знак при в'їзді у Рунгури, постамент вояка УПА на могилі та скульптуру архистратига Михаїла біля церкви. Каже, робив все з великим натхненням та з Божою допомогою. Та й в Рунгурах залишиться пам'ять про нього. Планів багато для себе, для села. Лишенько би Бог продовжив років. Хочу ще зробити на другу покрову, на другий рік. У нас у лісі є бункер, де хлопці загинули в повстанці. Хочу зробити там їм пам'ятник теж за їх подвиг, за їх славу. І хочу зробити ще біля школи для дітей казкову алею. І думав би, що в планах зробити хресну дорогу біля церкви. Можливо, на світ не народилося б багато робіт, якби не муза пана Олексія, його дружина Дар'я Михайлівна. Її називає берегинею та ангелом-охоронцем. Пані Дарка завжди поруч. Вона і перший критик, і порадник. Він у свої роботи вкладає душу і серце. В ньому всі роботи – це його діти. І в повсякденному житті мій чоловік не має такої роботи, що не міг зробити.